Ми мали декілька розмов з єпископами. Значить, минулі вихідні взагалі рівно пройшли, зрозуміло. Ці вихідні також є домовленості з священниками, що в селах будуть освячення, ну, буде сім'я кошик свій буде ставити до воріт, і священник об'їде села і посвятить. У містах будуть здійснюватися всі онлайн-трансляції, і в містах ми домовилися так з священниками, що освячувати Пасхи і кошик буде голова сім'ї або мати, ну, та людина в сім'ї, яка, ну, є головою, ну, в ситуації. І це має, це нормальний ритуал, ну, зрозумілий, правильний, і люди до цього нормально реагують, готові це робити.